погано велася ці всі роки. Просвітницька робота, роз'яснена робота привела до того, що окремі люди організовують протестні рухи різні і не дозволяють вибрати майданчик. Вони мали би розуміти, що це в першу чергу їхні діти і внуки будуть страждати від того, що зараз біля кожного села буде утворитись маленький, навіть не маленький, а солідні будуть смітники біля кожного села, які будуть отруювати. В цьому ж селі буде отруєна вода, про що вони кричали на громадських слуханнях, що буде отруюватись десь вода біля, хоча якщо побудовано буде це от, згідно цих всіх нормативних документів, які, згідно проєктної документації, згідно європейських норм, ніякого абсолютно забруднення там не буде. А тепер в такому стані, як до чого довели ці протестні рухи, буде тотальне забруднення всіх сіл і всієї води у всіх селах Виноградівського району. І я рахую, що із тими, хто підбурює, треба їх виявляти і притягувати до відповідальності за якісь, можна знайти статтю за хуліганство, навіть в тому плані, що вони своїми діями наносять величезні, страшні екологічні збитки для цілому, для Виноградівського району, для сіл Виноградівського району, які тепер будуть потерпати від забрудненої води в своїх колодязях, від наявності диких, неупорядкованих стихійних сміттєзвалищ біля їхніх сіл.